Вітаю, шановні глядачі. 26 червня 2024 року. Радник голови Офісу президента пан Михайло Подоляк на зв'язку. Пане Михайло, вітаю вас. Вітаю, вітаю. Традиційно подякуємо Силам оборони України за те, що у нас є можливість записувати це інтерв'ю. Якщо ви ще не підписані на YouTube-канал пана Подоляка, в описі і в назві є посилання. Розпочну я з такої інформації. Президент України Володимир Зеленський разом із головнокомандувачем Збройних сил Олександром Сирським і новим командувачем Об'єднаних сил ЗСУ Андрієм Гнатовим перебуває зараз у Донецькій області. Зеленський наголосив, що, цитую, буде окрема розмова в Києві, зокрема з урядовцями, які повинні бути і тут, і в інших місцях поблизу фронту, у складних громадах, де людям потрібні негайні рішення, рішення яких просто з Києва не видно. І був здивований, що деякі профільні урядовці не були тут по півроку і більше, буду робити щодо них відповідні висновки. Кінець цитати. Пане Михайле, якщо можна трохи детальніше розкрити, в чому проблеми, в чому претензія, і чи чекають на нас якісь кадрові зміни або рішення, і яка головна мета візиту пана президента зараз на Донеччину? Головна мета візиту, будь-якого візиту на схід чи на південь України, де йдуть активні бойові дії, це все ж таки залишатись в актуальній інформації, залишатись в розумінні того, що відбувається. Я ще раз завжди на цьому наголошую, президент завжди має відповідно актуальну інформацію, яка для нього особисто зрозуміла. Тобто це не інформація, яку хтось там приносить, щось там говорить, якось коментує. Ні, президент безпосередньо чітко розуміє, що відбувається на тому чи іншому напрямку. І з точки зору, дивіться, і з точки зору проведення оборонних заходів, і з точки зору проведення тих чи інших соціальних заходів, тому що ми ще раз говоримо про те, що є велика кількість людей, які знаходяться безпосередньо в місцях, де йдуть активні бойові дії, чи десь поряд з активними бойовими діями. І, ну, давайте дочекаємось, коли президент проведе відповідні, скажімо, наради вже в Києві і відповідно ставку для того, щоб чітко зафіксувати, що держслужбовці, які відповідають за певні напрямки, мають також бути в актуальній інформації, тобто розуміти потреби людей на тому чи іншому напрямку, потреби оборони на тому чи іншому напрямку, потреби фінансування того чи іншого напрямку. Це не тільки там стосується, наприклад, постачання амуніції певної чи там фортифікації, а також там евакуації, фінансування певних напрямків і так далі. І це, мені здається, достатньо чіткий сигнал, що все ж таки президент вимагає, незалежно від того, що два роки війни, вимагає оперативності, компетентності і функціональності від будь-якого посадовця, в чиї функції входить керування, по-перше, галузевими міністерствами, ну, там відповідними галузями, а по-друге, військово-цивільними адміністраціями на тому чи іншому напрямку. До речі, постійно йдуть там кадрові зміни, да? Тобто якщо людина не проявляє свою ефективність, ще раз підкреслюю, а війна – це криза, велика криза, де треба приймати швидкі рішення, і ці рішення мають бути абсолютно функціональними. І безумовно, кадрові рішення будуть завжди прийматися. Президент готовий до будь-яких кадрових рішень, ми бачимо, що він не там, немає такого, що ця людина цінна. Чому? Тому що я його там особисто знаю. Ні, цього немає. Президент оцінює виключно по там функціональним, ще раз, ознакам, чи по професіональним ознакам. Чи людина готова брати на себе відповідальність, психологічно готова вона нести те навантаження, яке сьогодні є. Тому це дуже добрий момент. Ці заяви президента, мені здається, все ж таки знову повернуть державу, я маю на увазі державу як інституцію, до розуміння, що війна не закінчилась, війна в активній фазі. Достатньо жорсткий етап ми сьогодні переживаємо. Це етап, коли Росія все поставила на цю війну. Росія відверто говорить і устами суб'єкта Путіна, і іншими заявами офіційних осіб Росії, що вони розуміють, і якщо вони не виграють цю війну, ну чи там принаймні не програють цю війну, не залишаться на окупованих територіях України, це буде означати смерть цього типу державності Росії. Я, до речі, тут на ремарку знову ж таки скажу, я вважаю, що в Росії немає ніякої держави, це є мафіозна група, яка тотально контролює ті чи інші, ну, кланова конструкція, яка тотально контролює ті чи інші етнічні регіони, використовуючи для цього насилля як єдиний інструмент, корупцію, насилля, і тому немає ніякої російської державності, немає ніякої там ідеології,
окрім ненависті, да, ну, там, до сусідів чи взагалі до концепції свободного світу як такого. Але між тим, тобто Росія чітко фіксує, що вона все поставила на цю війну, вони проводять далі там рекрутингові, мобілізаційні заходи, вони шукають ресурси для цієї війни, знаходять ці ресурси і безумовно, Україна має розуміти, на якому етапі вона знаходиться. І президент це постійно актуалізує для тих, хто втрачає відчуття, що війна все ж таки продовжується на великій інтенсивності сьогодні. Щодо Російської Федерації, зараз ми обов'язково детальніше поговоримо, зокрема з оглядкою на те, що відбувається в Дагестані. Але щодо кадрів, ще коротке запитання. Президент буде знайомити з Андрієм Гнатовим, новим командувачем Об'єднаних сил ЗСУ. Щодо пана Содоля, який попередньо займав цю позицію, що чи буде роз'яснення щодо його звільнення, чи буде якесь розслідування? Не бачу тут проблем. В нас постійно йдуть ротації з точки зору оцінка от критерії один, ну чи два критерії. Перше – це ефективність тих чи інших управлінських дій, а друге – це безпосередньо ставлення до військовослужбовців різного рівня. І все ж таки ми не можемо воювати як Росія, не зважаючи на те, які втрати несемо, на якому напрямку і так далі. Ви знаєте, що навколо Содоля є певні претензії, великого обсягу ці претензії від, ще раз підкреслюю, військовослужбовців різного рівня. І відповідно президент реагує на те. Він хоче отримати професійну армію, де приймаються правильні рішення, але при тому з відповідним ставленням до своїх хлопців, до своїх солдатів і так далі, і тому подібне. Не бачу, ще раз, я взагалі спокійно відношусь до будь-яких кадрових ротацій, і знову ж таки, критерій один – це ефективні рішення, які враховують, який тип війни веде Російська Федерація, які враховують, що ми не можемо собі дозволити вести себе так само, як Росія, не відповідним чином ставлячись до збереження життя своїх військовослужбовців. Далі, а далі вже будемо дивитись по пану Содолю, я маю на увазі, далі вже рішення будуть пана Сирського щодо того, де він буде далі працювати, як він буде далі працювати, яка зона відповідальності в нього будуть і так далі. Дякую. Про Дагестан я вже почав говорити. Нагадаю нашим глядачам, що Дагестан є суб'єктом Російської Федерації. Там відбулися напади на поліцейських, вбивства, підпали церков, синагог. Пане Михайле, на вашу думку, ось так можуть розпочатися процеси або розпочинатися процеси, які в подальшому призведуть до розвалу Російської Федерації? Вони вже почались. Давайте все ж таки трошки ширше подивимось на історичний контекст. Безумовно, республіки Північного Кавказу, не тільки Дагестан, Інгушетія, там Кабардіна Балкарія, беремо Ічкерію і так далі. Це все не вирішені питання. Ну я маю на увазі. Російська Федерація насильно примусила ці, скажімо, автономні республіки прийняти для себе правила мафіозної Росії як такої, як домінантної. Там велика кількість російських військовослужбовців, там ФСБ, там Росгвардія, знаходиться це все силовий контроль. Безумовно, ці питання накопичуються і безумовно на фоні війни, яка не вдала для Російської Федерації, тому що Росія ж устами Радбезу, Путіна заявляла, що там ми достатньо швидко, в бліцкріговому типі, отримаємо контроль над величезною країною і таким чином будемо демонструвати свою там спроможність силовим способом контролювати не тільки маленькі там етнічні республіки, да, на Кавказі, але й великі європейські території, великі європейські країни. І це все програло. Ну, тобто нічого не існує того, що Путін заявляв. І тому ці республіки поступово будуть піднімати свої питання і захочуть забрати ті борги, які їм завинила Російська Федерація. Там багато крові було, пам'ятаємо, да, 92-й, 96-й, 2000-ні роки, там було багато вбивств на етнічних форматах і так далі, і тому подібне. Що сьогодні відбувається в Росії? Я виокремив три речі. Перше, це ж не перший випадок, я маю на увазі Махачкала і Дербен, це не перший випадок, до цього був теракт в Кроку-Сіті, до цього було повстання в СІЗО Ростова-на-Дону, і це все ланки однієї, скажімо,
складової, да. Тобто, що ми маємо? Ми маємо ще раз підняття, суттєве підняття голови в радикального ісламу з одного боку, а в другого підняття голови у етнічних меншин, які хочуть ці питання задавати більш жорстко, ніж це було вчора. До речі, спроба Росії довести, що там є український слід, ви ж розумієте, це настільки інфантільна, я навіть сказав би трошки ідіотська форматування, да, спроб пояснити те, що відбувається на Північному Кавказі, що навіть для ватної там великої частини російського суспільства очевидно, що це нонсенс. І це непогано, знову ж таки. Да, це чудово. Я хотів про це сказати, що чим більше до абсурду вони доводять український слід, тим, здається, і всередині навіть найбільш упораті будуть розуміти, що ну ця сова на цей глобус вже ну аж ніяк. Ні, вони це не будуть розуміти, але вони будуть розуміти репутаційно, що це нікчеми, які про це говорять, типа Патрушева, типа Бастрикіна, ну мається на увазі очільників там чи слідчого комітету, чи Бортнікова. Ну, Патрушев це взагалі окрема постать, чи там Нарішкіна. І це непогано, тому що репутації цих людей мають бути десь в мінусовому коридорі, да, не більше того. Але що відбувається? Відбувається конкретика. Ще раз, я б три виокремив. Перше, силової вертикалі дійсно дієздатної протистояти екстремізму чи оцим повстанням, незалежно від того, яка природа буде цих повстань, не існує. Це рік тому проявив протест вагнерівців, мається на увазі цей марш справедливості, як вони казали на Москву. Тоді вже було зрозуміло, що силової вертикалі немає. Сьогодні точно зрозуміло, що як тільки почнуться суттєві заворушення, то в Росії ніхто цьому протистояти не зможе. І це достатньо швидко приведе до тих фінальних конструкцій, про які ви говорите. Це навіть буде гірше, ніж я собі уявляв. Я все ж таки думав, що вони зможуть утриматись там в певному географічному складі, але мені здається, що навіть цього не буде, тому що суттєві протиріччя є, і вони будуть там чисто вирішуватись за рахунок великої крові, да, внутрішньої. Друга складова. Відповідно, на глобальному ринку, якщо раніше там всі з розумінням ставились до подібних там проявів тероризму чи екстремізму, як завгодно, це не має відношення, ще раз підкреслюю, до України. А на глобальному ринку з розумінням ставились, то сьогодні з такою відразу ставляться до Росії. Ніхто не буде там співчувати, щиро співчувати Росії, тому що Росія отримує те, що вона породила. Тобто, це є наслідок цих абсолютно нікчемних дій Путіна. І нарешті третє, головне. Мені здається, що навіть на внутрішньому російському ринку починають розуміти, що Путін абсолютно не дієздатний. І з інтелектуальної точки зору він не розуміє, що робить, і з стратегічної точки зору. Всі його стратегеми приводять до того, що Росія втрачає, втрачає, втрачає. От все, що він говорить, відбувається навпаки. І це навіть для таких тугодумів, да, російських, Росія там має колективний тугодемізм як домінантну ідеологію, але навіть до них вже доходить, що Путін абсолютно не є людиною, яка розуміється на управління як такому, не розуміється на стратегічних завданнях, які треба вирішувати, як їх вирішувати, на логістиці вирішення і так далі. Ну, тобто це максимально ефективний, я зараз сарказмом говорю, управлінець такого російського типу. І це непогано. Все, що відбувається сьогодні в Росії, єдине, що для нас важливо, це можна пришвидшити, і це можна зробити виключно тільки тиском, суттєвим збільшенням тиску по лінії фронту. Я про це, до речі, неодноразово вже рік говорю, що всі події такого типу, як ми бачимо в Махачкалі чи в Дербенті, вони можуть масштабно швидко зрости до великих там обсягів, як тільки Росія буде отримувати суттєві тактичні поразки по лінії фронту в Україні. Тобто від цього все залежить. От проста залежність. Як тільки почнуться безпосередньо фатальні дії для російської окупаційної угрупувань на території України, це швидко збільшить масштаби, агресивність внутрішніх процесів самій Росії. І це приведе до великої внутрішньої крові. Але чи, я задам питання зустрічне, але чи не заслуговує Росія на велику внутрішню кров? Так, пане Михайло, да, щодо офіційної реакції щодо Севастополя, ми почули і від Сполучених Штатів, і абсолютно чітко сказали ви, що Росія не може сподіватися захопити Крим, зробити з нього військову базу і очікувати, що це просто пляжна зона, туристична зона. Абсолютно з вами тут погоджуюсь. А по неофіційних якихось джерелах, чи були сигнали Сполучених Штатів щодо цієї теми?
Ні. Мені здається взагалі дивним, що хтось там хоче щось виправдовувати. Ще раз давайте зафіксуємо позицію, яка є в рамках міжнародного права достатньо чіткою. Перше, це окупована територія Крим. На окупованій території не може бути, тим більше, якщо йде гаряча фаза війни, великої війни. На окупованій території в Криму створені там величезна кількість інфраструктура війни, величезна кількість склади, тренінгові центри і так далі, військові частини, насичений весь півострів, насичений великою кількістю зброї. І третє, саме з цього півострова наносяться удари по півдню і центру України. І безумовно, це зона ведення бойових дій. І тому абсолютно, по-перше, це ще раз окупована територія, по-друге, це зона ведення бойових дій. І безумовно, це нонсенс, що там хтось має якісь туристичні зони, якісь пляжі. Це неможливо. І в рамках міжнародного права це неможливо. Але Російська Федерація завжди використовує цивільне населення, своє, підкреслює. Тому що це все, там 90% людей – це громадяни Російської Федерації, які приїхали відпочивати на окуповану територію. Mm-hmm. Так от, Російська Федерація, одна з концепцій ведення війни, як такої, це використання свого цивільного населення як щит для того, щоб захистити військові об'єкти. Ну, тобто люди свідомо туди відправляються в рамках там туристичних там, маршрутів, да, для того, щоб захищати військові об'єкти своїм життям. Ну, тобто це концепція ведення війни Російською Федерацією. На цьому треба наголошувати. І тому це абсолютно зрозуміло, що Росія робить далі. Є п'ята складова. От всі ці громадяни Росії, які, по-перше, або приїхали на постійне проживання в окупованій території, захоплюючи наші там будинки, ну, будинки наших, або які приїжджають туди відпочивати, це є цивільні окупанти. Це люди, які свідомо приїжджають на окуповану територію і, знову ж таки, окуповують цю територію цивільно, не військовим, але цивільним шляхом. До них треба ставитись відповідно. І нарешті ключове, треба ж зрозуміти, так а це ж не Україна. Україна наносить удари по військових об'єктах, так, їх дуже багато у Криму, їх треба всі зруйнувати, і вони будуть всі зруйновані. І наносить вона удари там дронами, дальнобійними ракетами і так далі. Але все, що відбулося в Севастополі, а Севастополь, ми розуміємо, це взагалі військове місто, да? І так далі. Але все, що відбулося в Севастополі, це ж все виключно робота російських протиракетних систем. С-300, С-400. В чому в них питання, у росіян? Вони ж це збили. Вони збивають уламки ракет С-300, С-400, падають на територію там військових частин військового пляжу. Військового пляжу, підкреслюю, де вони свідомо розмістили цивільне населення, щоб закривати військову частину, яка стоїть поруч. Так це їх уламки, уламки їх протиракетних систем. Які питання? До кого вони ці питання задають? Ну і безумовно, виходячи з обсягу атак на цивільне населення в Україні, справжніх атак на цивільне населення, ми з вами вже маємо відповідний результат. Є ордери на арешт Герасимова і Шойгу саме за атаки по енергетичній інфраструктурі і атаки на цивільне населення. Чітко міжнародна юрисдикція розставляє акценти. Єдина країна, яка свідомо атакує цивільне населення, порушуючи міжнародне гуманітарне право, є Російська Федерація. Все інше – це фікція. Немає ніяких терористів з України, немає ніяких терористичних актів, немає ніякого там зумисного удару по якомусь населенню, навіть попри те, що це населення використовується для захисту, ще раз підкреслюю, це концепція Російської Федерації, ведення війни, цивільне населення, своє цивільне населення, вона буде використовувати для захисту військових об'єктів. Щодо ударів по об'єктам енергоінфраструктури, наскільки критична зараз ситуація, тому що є офіційна позиція, є експертна позиція, є, знаєте, як подекують люди на кухні, що все погано, електрики не буде ніколи. І ось від цього, від все добре до все погано, хочу почути ваш коментар. Не все добре, не все добре, зрозуміло, тому що війна – це точно не добре. І одне з ключових завдань Російської Федерації – це саме удари по енергетичній інфраструктурі, по генерації чи по мережам і так далі. Але не все настільки погано, що все пропало. Ні. Держава шукає шляхи, які дозволять все ж таки пройти наступний опалювальний сезон, шукає можливості скомпенсувати дефіцити, відповідно
дефіцити, щоб скомпенсувати, є три шляхи. Перше, це знову ж таки суттєві підсилення протиракетної системи, тому що ви не можете там ніяк фізично захистити об'єкти, яких дуже багато, які на поверхні знаходяться, якщо у вас не повноцінна система протиракетної оборони, враховуючи кількість ракетних ударів, які наносить Російська Федерація. А це Петріоти, це Самти, і про це постійно на різних майданчиках ідуть переговори, і наші партнери це розуміють, і ми розуміємо, що все ж таки суттєва допомога системами ПРО буде обов'язково. Не буду говорити конкретно, тому що є страни, є країни, які вже там говорять про це і вже відповідно логістикою займаються. І далі йдуть інтенсивні переговори. Це перший пункт. Якщо ми доб'ємо свою систему відповідною кількістю протиракетних систем, таких як Петріот чи сам, все буде виглядати інакше з точки зору захисту. Це перша складова. Друга складова – паралельно з тим, як тільки ви підвищите ефективність протиракетного захисту, друге – це реанімація зруйнованої інфраструктури. І тут, відповідно, працюють і держава, і, наприклад, той же ДТЕК, достатньо ефективно працюють, все ж таки відновлюють спроможності генераційні, ну, тобто, щоб можна було наростити кількість гігават, які нам потрібні. Так само працюють і над атомною складовою, щоб вона також працювала. Не забуваємо, що сьогодні на планові ремонти, обов'язкові планові ремонтні виведені деякі енергоблоки атомних станцій. Вони будуть введені далі в експлуатацію, як тільки буде закінчено ремонти і так далі. Третя складова – це все ж таки диспетчеризація, це Укренерго ефективно цим займається, шукають можливості. І так само це додатково імпортована електроенергія від наших країн-партнерів. Будемо шукати можливість збільшити імпортованої електроенергії. Чи буде складно? Буде складно. Чи будуть певні обмеження? Будуть певні обмеження. Але мені дуже не подобається, коли, як ви говорите, в експертному середовищі безкінечно лякають людей, що все пропало, нічого не буде, енергетика буде там в повному нулі і так далі. Так точно не буде. Ну, тобто рішення приймається і на енергетичному стабі, і навіть на ставці, останнє рішення ставки, щодо необхідних заходів для підвищення ефективності роботи енергетичної системи України, енергосистеми України прийняті, і відповідні завдання і на Кабмін розписані, і на профільне Міністерство енергетики і так далі. Я хочу, щоб ми все ж таки розуміли, війна – це завжди складно, дуже тяжко, але все ж таки Україна вже 2 роки ефективно веде оборонну війну. Я думаю, що рішення всі будуть, які дозволять частково скомпенсувати ті дефіцити, які сьогодні є. Частково, так, не в повному, не в ідеальному вигляді, але вони будуть скомпенсовані. Дякую. Ще одна тема. Прем'єр-міністр Індії Моді найближчим часом відвідає Росію. Майбутня поїздка Моді в Росію стане першою з 2019 року і відбудеться менше, ніж за місяць після того, як його було переобрано прем'єр-міністром Індії, уточнює CNN. Пане Михайле, перший візит – це завжди дуже символічно, і те, що він відбудеться в Москву, наскільки це поганий сигнал для нас? Не наскільки. Я, чесно кажучи, не зовсім завжди розумію цей символізм, хто куди там поїде, чи щось там вперше, да, там поїде і так далі. Це не має ніякого значення, тому що національні інтереси країн – це ключове завжди. І якщо Індія сьогодні отримує від Росії по демпінговим цінам величезний обсяг енергоресурсів, Індія на цьому монетизується суттєво там, і так далі, Індія буде це робити. Ну, тобто, я не бачу тут ніяких проблем. Проблема в іншому, на мій погляд. І знову ж таки, проблема виглядає наступним чином. Якщо наші партнери не перестануть грати в цю гру, коли одночасно вони, як начебто, накладають на Росію санкції, одночасно їх компанії працюють на російському ринку і отримують там надприбутки, виплачуючи велику кількість податків в мілітарний бюджет Росії, то це для нейтральних країн, Індія відноситься до нейтральних країн, які не зовсім до кінця розуміють і природу війни, і природу російського режиму, мають право на це. Я не хочу коментувати там право тієї чи іншої країни на свою національну політику, як таку, внутрішню, зовнішню. Але між тим, якщо партнери України, проукраїнські країни, продовжують частково співпрацювати з Росією на російському ринку, то що ви хочете очікувати від нейтральних країн? Якщо цього не буде, якщо вони приберуть ці сигнали, які сигнали треба прибрати? Перше, ніякої співпраці з Росією. Друге, ніяких європейських компаній на ринку Росії. Третє, ніяких закупівель там тих чи інших товарів з Росії. Четверте,
ініціативно треба прибрати Росію з Радбезу. А для цього якраз такі країни, постійні члени Радбезу, можуть виступити з відповідною регламентною ініціативою. У Росії має бути призупинено членство в Радбезі ООН обов'язково. От коли ці сигнали, ну і там можна ще десяток подібних сигналів, якщо ці сигнали будуть відправлені в глобальний політичний простір, то тоді Індія, Китай і інші країни, які займають нейтральну позицію, будуть інакше дивитись на Російську Федерацію. Це очевидно. Але коли ви не посилаєте цих сигналів і очікуєте, що Індія має поводити себе по відношенню до Росії ізоляційно, це для мене буде дивно навпаки. Тобто, я спокійно відношусь до всіх цих візитів. Давайте от проаналізуємо останній, наприклад, візит суб'єкта на дивне прізвище Путін до Північної Кореї і до В'єтнаму. От подивіться, Північна Корея, зрозуміло все. Це абсолютно конкретний агресивний альянс, зафіксований в договорі про стратегічну співпрацю. Ну, тобто, ці дві країни будуть, вони всім відверто сказали, що нам байдуже міжнародні відносини, байдуже міжнародне право, ми його зруйнуємо, будемо всіх атакувати, вбивати, генерувати додаткову агресію і так далі. Але візит, наприклад, Путіна до В'єтнаму, він що показав? В'єтнаму байдуже Росія. Для В'єтнаму стратегічне партнерство – це Сполучені Штати. І вони про це на наступний день офіційно сказали. Так, приїхала людина, щось тут поговорила, підписала якісь там другорядні документи, ну, він там підписує все, що завгодно, тому що це ж Путін, він взагалі не розбирається, що є ключовим. Ну, я ж сказав, інтелектуальний рівень треба оцінити цієї людини і так далі. І все. Але В'єтнам може отримати там додаткові продукти якісь. Росія має на увазі там продукти не в плані харчування, а продукти там промислові і так далі. В рамках своїх національних інтересів. Так само Індія. Ще раз, якщо світ перестане гратися оцю шизофренію, інфантилізм, якщо він перестане толерувати Росію, якщо він чітко заявить, світ перш за все той, який підтримує Україну, і чи навіть не так, давайте не про Україну, світ, який зацікавлений в існуванні міжнародного права, якщо він буде чітко слідувати нормативним актам, які прописані в міжнародному праві як такому, і якщо він буде відповідно ставитись до Росії, суттєво ізолювати її, обмежувати, не співпрацювати, то тоді і Індія не буде цього робити. Не треба очікувати від країн нейтральних, які заявили про свою нейтральну позицію, що вони будуть святіші Папи Римського. Так не буде. Угу. Так, пане Михайле, ще одне запитання, будь ласка. Багато дискусій зараз на тему другого саміту миру. Вже відбувся перший, вже підсумки підбиті, а в очікуванні другого і два питання. Тут наскільки вірогідно, що він може відбутися ще цього року, оскільки звучала інформація, що можливо навіть до виборів Сполучених Штатів, до листопада 24-го року. І друге питання, яке дискутується зараз, це ймовірна участь Російської Федерації в тому чи іншому форматі, онлайн чи офлайн. Наскільки це, в принципі, вірогідно? Давайте я тоді зафіксую, щоб було зрозуміло. На мій погляд, перший саміт став чи відкрив там домінування конкретного порядку денного. Немає ніяких формул більше, окрім української. Багато країн це усвідомлюють. Не всі готові там радикально підтримати в повному обсязі, поки в повному обсязі формулу миру, але сьогодні не існує там китайських, бразильських формул. Так, вони про це постійно говорять, але це все формули дивні, тому що всі ці формули – це про толерування країни-агресора. Це всі формули, окрім української, які чітко фіксують, що агресор може вбивати будь-яку кількість людей і нести за це відповідальність, знаходитись на окупованих територіях, не нести за це відповідальність, і що міжнародного права не існує. Ці формули сьогодні є аутсайдерськими, а ще раз, після саміту миру домінує тільки українська формула миру. І це дуже-дуже добре, це перше. Ми бачимо, що перший саміт миру продовжує працювати, ну і мається на увазі ідеї, які там обговорювалися, вони продовжують працювати. Країни, низка країн підписала комюніке, фінальні комюніке вже після того, як саміт завершився, і цей процес продовжується. Тобто дискусія навколо першого саміту, навколо комюніке першого саміту, навколо ідей, чи там пропозиції України, вона продовжується, і ще раз вона стає домінантною в глобальному просторі, попри всі там намагання Росії все це зруйнувати. Це дуже важливо. Друга складова, і тут я буду робити посилання на пана Зеленського, він чітко зафіксував, що робочі групи для підготовки другого будуть створені, і Україна буде далі максимально масштабно тиснути на глобальний простір, щоб довести.
Мир може бути тільки справедливим. Мир може базуватись тільки на акцептах міжнародного права як таких. Все інше – це фікція, все інше – це тільки війна, там заморозка конфлікту чи в інших форматах війна. І це точно не про мир. Це друга складова, тобто робочі групи будуть напрацьовувати. Ну і третє, головне, між першим самітом і другим мають працювати інструменти примусу Росії до усвідомлення об'єктивної реальності. Так, Російська Федерація – це не країна, яка сьогодні там щось розуміє, ну ми ж бачимо поведінку і там заяви Росії, але є інструменти примусу, навіть якщо ти психічно змінена людина, да, то можна знайти ноотропи, ну там чи, скажімо, транквілізатори, які трошки прояснять тобі розум. Да? От для Росії треба знайти ці, скажімо так, транквілізатори, які трошки психічно неврівноважених осіб повернуть до адекватного сприйняття миру. Що це означає? Які це транквілізатори? Перше, це суттєве нарощування військової підтримки України. Тобто треба перейти до тотального домінування по лінії фронту. А для цього потрібна відповідна кількість зброї. Це інструмент примусу, ну чи транквілізатор для психічно неврівноважених росіян. Друга, це економічні, ми тільки що розібрали достатньо детально, це економічні інструменти примусу, якщо не буде оцієї шизофренічності по відношенню до російського бізнесу, до російської фінансової системи, до російських до російської присутності на глобальних ринках, то тоді, безумовно, в Росії ціна війни буде суттєво зростати, а доходність від можливості заробити на чомусь суттєво падати. І третій інструмент, я про нього постійно говорю, поки не буде Росія ізольована на міжнародних майданчиках, поки продовжать казати, що є якісь нейтральні російські спортсмени, це буде далі провокувати війну як таку і уповільнювати якраз таки оцю ходу до справедливого миру. Оці три інструменти мають в повному обсязі працювати. Якщо і це, до речі, робота України, яку вона сьогодні продовжує робити між самітами. Як тільки ці інструменти в повному обсязі запрацюють, то безумовно вони все ж таки повернуть, як я ще раз кажу, Росію до певної усвідомленості своєї нікчемності, після цього, безумовно, її присутність може бути. Але це може бути присутність тільки людей, які більш-менш вже починають сприймати адекватно світ, реалії і так далі, і тому подібне. Тому що слухати те, що сьогодні верзе суб'єкт Путін, що ми тут пропонуємо вам, ми 2 роки не можемо захопити ваші міста, віддайте нам добровільно, вивезіть своїх людей, і тоді ми з вами будемо про щось говорити. Ні, так працювати воно точно не буде. Шановні глядачі, ще раз вам нагадаю, прошу підписатися на YouTube-канал пана Подоляка. В назві і в описі є посилання, зробіть це прямо зараз. А тут натисніть лайк, подобається, для того, щоб нас було якомога більше. Пане Михайле, дякую вам, дякую, до зустрічі.